Після 2 днів у Барселоні ми покидаємо гостинну квартиру Абрахама і саме місто. О, тепло на дворі. Сонце вийшло, стало тепло. Класно. Ну що, поїхали далі. Барселона, бай-бай! Побачимо, які там далі міста є в Іспанії. Абрахам показав нам найкращий шлях, як можна об'їхати швидко і приємними місцинами цю зону аеропорту, індустріальну зону. Зараз ми їдемо доволі спокійною дорогою. Тут частіше зустрічаються велосипедисти, ніж машини. І десь кілометрів через 10 плануємо виїхати до моря. Аля. Як тобі їдеться, Марко? Нормально. Класно? Так. Я бачу гори он. Ага. Так, справді гори перед нами, і на нашому всьому маршруті їх буде чимало. І це також ми очікуємо дуже класне таке поєднання, як було в Туреччині. Тобто гори і море завжди будуть поруч. Звісно, що гори і море, тому що це я найбільше люблю. І сьогодні починається та мандрівка узбережжям Іспанії. Попереду стільки всього кльового, а тут зараз роздоріжжя. Куди їхати, Володя? Ліворуч, каже Володя. А це тут класно, тому що це десь. Відразу виїхавши з Барселони, ми потрапляємо в ці місцини, де фермерські угіддя, спокій і реально піднімається настрій, бо немає цього навантаження автомобілів, всякого транспорту, просто природа, якісь рослинки ростуть, де-не-де будинки місцевих фермерів, бо переважно бачите поля, і там десь один будинок, там десь інший. Володя каже, таких ще попереду 10 кілометрів. Вау! Аля. Бачу, що тутешні жителі полюбляють вирощувати ось салату, цілу купу понасаджували. Там он шпинат, там якісь кактусоподібні, я не знаю, що це. А ще бачили кабачки, гарбузи, капусту. І інжир он росте, і лимончики були навіть. І я бачив, як на цьому самому городі росте цей буряк. В Іспанії навіть пугала красиві, що вже говорити про все інше. Дуже тішуся, що тут в Іспанії класна велоінфраструктура, і ось ми зараз їдемо вже 10 кілометрів велодоріжками, і це додає якоїсь такої суперсили, впевненості і безпеки. І чимало велосипедистів зустрічаємо теж на цих дорогах. Класно, що є велодоріжки. Юху! Ось вона, головна водойма Європи, я б так сказав, Середземне море. І принаймні 2 найближчих місяці нам їхати уздовж цього узбережжя. Але щось мені цей дощик не подобається. Тільки мусиш міцно триматися. Ага. Так, сідай на це. Сів? Так. Поїхали! У! Ну як, класно? Так, і ще. Так. Юху! Давай, тут накриття, бо дощик. Зашпилишся сам там? Так. І ножки якось трохи треба буде тобі підібгати. Ми приїхали до моря, така краса довкола, такі щасливі. І тут на тобі дощ. Але це дивно насправді, за прогнозом немає дощу взагалі. Може це нам здається, слухай? Ну, може. Це все ілюзія, омана. Якщо телефон не показує дощу, значить його немає.
І це взагалі перший раз ми використовуємо це накриття безпосередньо в дорозі. Як тобі там, Марко? Нормально. Класно, так? Добре. Ага, навіть ніжки можуть не замочитись, правда? Так. Вирішили все ж не мокнути, заховатись тут під магазином, перечекати цю ілюзію. Як ви розумієте, готувати в таку погоду не дуже хочеться, і ми використали цей шанс для того, щоб пообідати як цивілізовані люди прямо тут в кафе. Щодо цін, тут на околиці Барселони біля моря найдешевша піца Маргарита 9 євро, чай 1,5 євро, круасан 1,5 євро. Перші 20 кілометрів ми проїжджаємо рівною місцевістю уздовж берега, де в літній сезон, напевно, вирує життя. Зараз більшість готелів тут напівпорожні. Потім рельєф стає складнішим, велодоріжка зникає, дорога звужується і на ній скупчується більше трафіку. Крутий підйом на ці скелі, дуже вузька дорога, ну не дуже вузька, але вузька. І багато трафіку справді. Ця ділянка може кілометрів 5-7, про яку нас попереджав Абрахам. Він навіть пропонував нам проїхати її потягом, але ми вирішили все ж своїм ходом. Поруч море з цього боку, а з цього боку скелі. Час від часу ми з'їжджаємо до прибережних містечок, які нам цікаво роздивитися, хоча дощ не розуміє цього. Красиво тут. На шляху в нас має бути 2 перевали. Саме зараз ми премось на один із них. Вон там далеко, десь кілометрів 2 звідси. Видно, доріжка попетляла серпантином. На цьому відрізку дорога стала ще вужчою і транспорту побільшало. Хоч тут і дуже красиво, але я абсолютно не задоволена цим маршрутом і цим відрізком дороги, бо дорога такою змійкою в'ється між скелями і прірвою далі морем. І дуже вузькі 2 лінії, одна і зустрічна. І я не можу швидко рухатися, тому що ще все мокро, бо така мряка. Руки від незвички весь час на гальмі вже просто, здається, відпадуть. Але дуже я приємно вражена іспанцями. Вони справді дотримуються 1,5 метра обгону нас. І якщо вони бачать, що йде зустрічна машина і вони не можуть дотримуватися цієї відстані, то вони чекають, повільно їдуть за нами, а ми їхали максимум 16-17 км за годину. І от машини такими інколи колейками, як кажуть поляки, тягнулися за нами. Навіть така трохи екстремальна і трешова дорога, бо просто максимальна зосередженість і максимальна обережність. Справді ми думали, що початок мандрівки буде трошки лайтовішим. Абсолютно неочікуваний дощ, небо все затягнуло, хоча за прогнозом навіть близько такого немає. Була лише мінлива хмарність. Перед заходом сонця ми купили деякі продукти в супермаркеті з розрахунком на те, що незабаром десь зупинимося з наметом, як робимо це завжди. Давайте я швиденько схожу.
Проте це був наш перший вечір в дорозі у новій країні, і ми ще не були впевнені, чи не заборонено тут, в Іспанії, ночувати в наметі в будь-якому місті, окрім кемпінгів. Однозначної інформації про це ми не знайшли. Навпаки, чули деякі історії-страшилки про величезні штрафи за це. Тож цього вечора, коли настала повна темрява, і ми все ще крутили педалі, зрозуміли, що з дикою ночівлею доведеться зачекати до завтра. Шукали ми місце, де поставити намет, і врешті нічого не знайшли, знайшли лише кемпінг. Це мої красиві. А твої ось. Дік-дік-дік. Дік-дік-дік. А, які вони в болоті. Це тому, що ми вчора тут походили, було болото. Оскільки в нас вчора була така ситуація, де не можна було зупинитися ніде, ні на пляжі, ні в парку. Всі парки були закриті, обгороджені сіткою. І вже в темряві на мапі ми знайшли ось цей кемпінг. І ще один поруч. Зайшли, спитали ціну тут. Нам такий досить дорого. Пішли в інший, там ще дорожче, вернулись сюди. Оце все обійшлося нам в 20 євро і 22 центи. Але що найцікавіше, що ми вчора запитали, можна зарядка десь є, десь можна підзарядити телефон. Вони кажуть, завтра там буде відкритий один магазин і там можна заряджатися. Хоча в них там на ресепції були зарядні, але це було не можна. І в туалетах всюди є розетки, але намальовані картинки, телефони отак от, не можна заряджати, комп'ютери не можна заряджати. Володя зранку такий, так, я пішов в той магазин, почекай, Маркусю, і піду заряджати. Приходить знову з купою наших гаджетів і кажу, а що, закрито? Каже, та ні, кожен девайс коштує по 1 євро, щоб зарядити. Класний бізнес, класний. Отже, поставити намет на цій ділянці, це коштує 6 євро. Лягти одному дорослому в той намет це 4 євро 60 центів, лягти дитині в цей намет це 3 євро 70 центів і податок 0, щось там 99 чи щось таке за кожну людину. Мам, це не лишилось так от перекреслено. Ще там не ось так 2 смужками. А просто? Так, а просто однією смужкою. Але супер класно, там є душі з супер теплою водою. І вчора було так приємно в гарячій воді помитися. А зараз іде Марко, буде митись, бо вчора він не хотів. І там я навіть запасла, що є ванночка для дітей. І Марко буде зараз в ванночці. А ще тут дуже багато кемперів, і в мене таке складається враження, що вони тут довго живуть, деякі з них, бо там такі чуть не хатинки довкола розкладені. І весь кемпінг забитий. Напевно, десь штук 50 кемперів, якщо не більше. І наметів наш намет, і ще там десь 3 чи 4 намети я бачила. Наметів майже нема. Пахне кускусом. Дві хвилини і кускус буде готовий. До нього додамо тунець і огірок. Хоч кемпінг великий, тут багато дерев, але дров взагалі немає майже. Лише кілька гілочок вдалося знайти. Так все тут прибрано чистенько, акуратненько. До кускусу можна брати завжди помідори, бо вони смачно сюди пасують. І можна брати маслини. Чіткість в усьому. Ось цей павільйончик призначений лише виключно для миття посуду. Тут не можна ні чистити зуби, ні прати речі. До речі, з початком ковідних часів тут просто повідрізали частину кранів через одну раковину. А оце павільйон для прання. Так, це чоловік, це жіночий. А де чоловічий? З
іншого боку, напевно. Ні, он там. А ти бачиш, тут світлофори позначають, чи є вільне місце, чи немає. Так само і там, в чоловічому. А ось тут душ. Дуже багато душів з класною гарячою водою. І ванна. Є ванна тут теж? Ось. Тут теж ванна. Клас. Маленька ванночка для купання дітей. А, тільки не така, тому що в жіночому така ще з горбиком, а тут без. Ага, класно. Але все дуже якісно, гарно. Вода справді гаряча, з великим напором. В ванні в жіночому туалеті. Супер. Ось так. Бачиш? Та, є розетки, але не можна нічого заряджати фактично. Так. Ось так виглядає справжній європейський кемпінг з такими фундаментальними будівлями. Тобто він тут як окреме містечко, постійне окреме містечко. Ресторан обов'язково, супермаркет. Десь тут, напевно, можна знайти банкомат і все, що потрібно для постійного мешкання тут. А от такого чуда ми ще не бачили в жодному кемпінгу. Холодильник, який можна орендувати. Наразі тут є 5. Я так розумію, на рецепції замовляєш ключ, тобі видають за певну плату. І ти там зберігаєш продукти. Знаходиться він просто на вулиці. Басейн також є, але я так розумію, зараз він зачинений, вже не сезон. В цьому кемпінгу є навіть дитячий майданчик. Це приємно тішить. Ось таким був наш перший день в дорозі по новій країні. Вже в наступному відео прийде гарна погода, і ми відкриємо для себе справжню сонячну красу Середземномор'я Іспанії.